Перші вибори сільських старост відбулися на Хмельниччині, і першими кандидатів на новостворені посади місцевого самоврядування обирали жителі Гуменецької територіальної громади Кам'янець-Подільського району. Після адміністративних перетворень до гуменців приєдналися іще 20 населених пунктів, в яких проживають майже 15 тисяч селян. На організацію перегонів сільського бюджету витратили понад 300 тисяч гривень. Утворили 18 дільниць, на яких мають обрати лише 13 старост. Де малопотужні населені пункти, тобто де чисельність населення там 48 чоловік є, 56 до 100 чоловік, то вирішили в даних населених пунктах вибори старости не проводити, а приєднувати малі населені пункти до більших. Визначили, що з 20 населених пунктів, бо в центральній садибі в селі Гуменці вибори старости не проводяться, з 20 в 13 обираються сільські старости. На 13 посад старост в Гуменецькій об'єднаній громаді претендують 46 кандидатів. Щоправда, конкуренція нерівномірна. Якщо у селі Думанів лише один претендент, то у Лисогірці аж семеро. Наймолодший – 21 рік, найстарший – біля 70. Різний вік реєстрації кандидатів. Є кілька кандидатів, які виконували обов'язки на сьогоднішній день старости. Це ті, які були до цього часу головами сільських рад. На сьогоднішній день вони виконують обов'язки старостів. Є підприємці, є вчителі, є різні. Старост обирають простою більшістю голосів. У разі, якщо за кількох кандидатів проголосує однакова кількість виборців, відбудеться повторне голосування. До прикладу, у Колубаївцях на посаду старости претендують 4 кандидати – 3 чоловіків і 1 жінка. Селяни кажуть, старостою має стати людина, здатна захистити інтереси односельців. Староста має бути хорошою людиною, пробивним повинен бути, чоловік має бути. Людяність, напорливість. Добиватися своєї цілі і, в першу чергу, думати про нас. Ми для того тут і сидимо, і прийшли, щоб проголосувати, віддати свій голос. Це людина, яка має повністю бути відповідальною, перш за все, я вважаю так. Тому я вважаю, що людина, яка буде старостою, вона повинна, перш за все, думати за село, за своїх людей і за благополуччя в селі. Вибори старост у Гуменецькій громаді завдяки чіткій організації проходили спокійно і без будь-яких порушень. Щоправда, чомусь не дуже активно. До 14-ї години явка виборців навіть не досягла половини. Можливо, погодні такі умови не зовсім такі сприятливі. Ну, поки що, я б не сказала, що висока явка людей на вибори. Ще трошки чекаємо, ще люди підтягнуться. Ну, я думаю, що все буде добре, вибори відбудуться. Поки що у нас ніяких таких ні проблем не виникало, ні скарг не поступало, ні заяв ніяких. Поки що все нормально йде, вибори проходять в нормальному режимі. Забезпечили тут і голосування на дому. Із 522 виборців у Колубаївцях проживає 41 людина, яка за станом здоров'я не спроможна з'явитися на виборчу дільницю самотужки. Було видано витяг із списку виборців, який був виготовлений вчора до 12-ї години. Також видані бюлетені, в кількості 41 бюлетень, все це було наглядно. І скринька номер 3 для голосування за місцем перебування, в яку було вкинуто 2 контрольні листи. Один зранку і один безпосередньо перед відбуттям в село. Від того, наскільки якісно староста працюватиме на громаду, залежить і його перебування на цій посаді. Адже закон передбачає і механізм відкликання сільського обранця. Для цього потрібно 2/3 голосів виборців. Наразі ж селяни сподіваються, своя людина в селі дбатиме про їхні інтереси і зможе вирішити багато нагальних питань. Що нам потрібно в селі, то він буде добиватися. Нас зараз тут і за автобус, ми хочемо тут рішити питання за рейси. Самі нагальні проблеми – це була вода, і вона і залишається на даний час. Це вода, тому що половина села людей – проблема, чи й велика проблема. А буває, що і ми не маємо води, що в нас були проблеми. Це така основна – дороги. Про проблеми у Колубаївцях добре знають і претенденти на посаду тутешнього старости. І вже тепер визначають, за що візьмуться насамперед в разі перемоги. Перша проблема – це дороги. Це перше, це під'їзні, як ви бачили, трохи більш-менш такі. Нічого, то в селі це велика проблема. Це горбиста місцевість така, що тут, якби що не робили, воно змиває, воно вимиває.
Ну і фактор людський. Багато проблем дуже в людей накопичилося. Селом ніхто не займався довгий час. От, якби, ну, абсолютно нічого. Останній час голова сільради зробила освітлення на вулицях, але є проблеми з дорогами, є проблеми з комунікацією. Це дуже серйозні проблеми, бо, наприклад, електромережі зношені. Що саме входить до повноважень і зобов'язань сільського старости, законодавство чітко не виписало. У Гуменецькій громаді планують, така посадова особа надаватиме селянам понад 20 різноманітних адміністративних послуг. Сільський голова не може знати проблеми кожного жителя з 15 тисяч, а сільський староста має знати ці проблеми і донести до сільського голови для подальшого його вирішення. Будуть надаватися послуги, більш ніж 20 послуг, але рішенням сесії старості буде передбачено, які довідки він зможе надавати на місцях, а які довідки потрібно буде брати в центральній садибі. А ще староста у селі матиме статус державного службовця, а його заробітна плата буде лише на 10% меншою за дохід сільського голови об'єднаної громади. Тож не дивно, що на 13 місць тут претендують втричі більше кандидатів. Анна Михайловська, Андрій Лазарук з Кам'янець-Подільського району для спеціального випуску.